На вулицях Добропілля останніми днями можна побачити людей в яскравих жилетах. Задача комунальників – оновлення дорожньої розмітки в місті. З настанням теплої погоди почали робити розмітку пішохідних переходів. Працює підрядна організація місцева. Всього заплановано оновити 70 пішохідних переходів. Протягом 2 тижнів плануємо це зробити. Вимітаємо віниками, а потім видуваємо ще дуйчиками. Коли ми провели ці роботи, потім відбиваємо шнуром розміточну лінію, робимо і займаємося розміткою доріг. Валентина Пляшечник у справі нанесення розмітки не новачок. Розповідає, загальний об'єм майбутньої роботи – майже 1500 квадратів. Розмір зебри на центральних та другорядних дорогах буде різний. Одні йдуть пішоходи, шаблон 4 метри на 50 сантиметрів, це в нас йдуть центральні дороги, а поперечні дороги в нас там менший шаблон йде 2,5 метри на 50 сантиметрів. Щойно пофарбовану ділянку дороги комунальники посипають спеціальними кульками з високим рівнем світлопереломлення. Кажуть, це для того, аби зебру було видно вночі. До речі, там, де працівники оновлюють розмітку, ще видно старі сліди червоної фарби. Але тепер, згідно правил горизонтальної розмітки, стандартні нерегульовані і регульовані пішохідні переходи мають більш класичний вигляд. У 2021 році робили розмітку доріг червоне з білим. Ну, потім з 2023 року нам дали таку вказівку, що треба згідно правилам дорожньої розмітки, треба нам переробити шаблони. Комунальники кажуть, будуть робити все, щоб впоратись за кілька тижнів. На заваді може стати тільки дощова погода. В теплі та сонячні дні мінімальний час висихання фарби – півгодини. Тож просять водіїв поставитись з розумінням до дорожніх робіт і тимчасових незручностей.